Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні до Босфору прийшло перше судно з українським зерном, здолавши шлях спеціальним коридором у Чорному морі, який був погоджений для розблокування наших портів. Наша мета зараз, щоб була регулярність, щоб коли один корабель виходить з порту, мають бути вже й інші судна, і ті, які завантажуються, і ті, які на підході до порту. Безперервність, регулярність – це потрібний принцип, потрібний усім споживачам нашої агропродукції. Вже багато сказано про те, чому важливо відновити український аграрний експорт. Додам зараз тільки одну деталь. Експорт цього року потрібен, щоб у наших фермерів та агрокомпаній був достатній ресурс для посівної наступного року. Це питання продовольчої безпеки вже і для нашої країни. Зараз забезпечується наступний рік. Росія провокувала продовольчу кризу для того, щоб використовувати постачання пшениці, кукурудзи, олії як зброю. Так само, як вона вже робить з газом і нафтою. Росія створює дефіцит, грає на підвищення цін, а коли це провокує соціальні негаразди, вимагає політичних поступок. Це не повинно спрацювати з продовольством. Звичайно, ми розуміємо, з ким маємо справу. І в Росії розуміють, що втрачають одну з можливостей тероризувати світ. Але коли світ об'єднаний, коли партнери виконують взяті зобов'язання, можна досягати необхідного результату. Подивимось, як працюватиме зернова ініціатива найближчими днями. І я хочу, щоб це усвідомили всі в Україні, попри ту дезінформаційну кампанію щодо зернової ініціативи, яку розповсюджують вороги нашої держави. Кожна гривня, яку заробляють наші аграрії, і всі відновлені міжнародні зв'язки України стануть внеском у посилення нашої держави. Говорив сьогодні з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Звичайно, ключова тема – це оборонна підтримка нашої боротьби за свободу. Це взаємодія, яку ми маємо посилювати постійно заради наших спільних інтересів. Був в Києві сьогодні голова ОБСЄ і міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау. Подякував йому за підтримку. В переговорах із паном Столтенбергом і з паном Рау приділив особливу увагу питанню щодо наших військовополонених, які утримуються Росією. Зокрема, це стосується і російського теракту в Оленівці, який має стати вирішальним аргументом для усіх цивілізованих країн світу, щоб офіційно визнати Росію державою-терористом. Що ще потрібно для цього? Хіба це недостатньо жорстокий очевидний теракт, щоб у ключових столицях світу були ухвалені відповідні рішення щодо визнання Росії державою-терористом? Звичайно, принципову відповідь на усі свої злочини окупанти отримують і на полі бою. В цьому контексті хочу сьогодні подякувати президенту Сполучених Штатів Байдену і усьому американському народу за новий пакет оборонної підтримки для України. Слово «Хаймерс» стало для нашої країни майже синонімом слова «справедливість». І українські оборонці зроблять все для того, щоб окупанти щотижнево відчували усе більш болісні втрати завдяки цим дуже ефективним системам. Так, дійсно, ми ще не можемо повністю зламати перевагу російської армії в артилерії і в живій силі. І це дуже відчувається в боях, особливо на Донбасі, Піски, Авдіївка і інші напрямки. Там просто пекло. Це навіть не описати словами. І кожен українець повинен бути завжди вдячний нашим воїнам, які захищають українські позиції там, попри відчутну вогневу перевагу терористів. Але щодня наші дипломати і усі інші представники нашої держави роблять усе можливе і усе неможливе, щоб отримати для України ту зброю, яка, зрештою, допоможе зупинити цю орду. І щоб переконати усіх, хто ще буває, сумнівається щодо постачання. Сьогодні я дякую також і цим людям, кожному і кожній, хто забезпечує постачання зброї, хто просуває необхідні рішення в державах-партнерах, хто буквально живе у цих переговорах щодо зброї. Маємо і чергові рішення щодо посилення санкцій проти Росії за війну. Сполучені Штати і Канада розширили перелік фізичних і юридичних осіб, проти яких застосовані обмеження.
Це правильний шлях, і потрібно, щоб Євросоюз якнайшвидше заповнив санкційну паузу, ухваливши новий пакет санкцій проти держави-терориста. Будемо працювати над цим найближчими тижнями. Ввечері підписав укази про нагородження наших захисників. Державними нагородами відзначені 167 воїнів Збройних сил України, з них 32 посмертно. Іншим указом нагородив 16 розвідників, один з них посмертно. Також 122 співробітники Служби безпеки України, двоє посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава усім, хто воює за незалежність. Слава Україні!